Недарма українці вважають одним з найспівучіших народів світу. Кожну емоцію, кожну перемогу в Україні завжди святкували піснями. А під час повномасштабної війни музика стала ще однією важливою зброєю. І цю боротьбу за власну культуру та ідентичність, зокрема, продовжує телеканал «Дім». Саме зараз до ефіру готується вже другий сезон проєкту «Музоборона». Ми розвиваємо українську культуру. Ми пропагандуємо, в хорошому сенсі слова, українські пісні. Показуємо, що можна класно писати. Це може бути якісна музика, популярна музика. Ну, от це, напевно, дві головні такі цілі цього проєкту. Зараз у нас новий етап. Ми знову боремося за свою незалежність. І ці пісні, які зараз співають наші артисти через роки, так, їх будуть асоціювати з тими піснями, які ми слухаємо зараз так від початку нашої незалежності. Тому це дуже великий вклад в культуру. Автори другого сезону «Музоборони» вирішили не змінювати формат проєкту. Як і в першому, виконуються пісні, написані співаками вже під час повномасштабного вторгнення. Артисти розповідають про своє життя в ексклюзивних інтерв'ю. Він відрізняється тільки тим, що музиканти стали більш крутими, більш вмотивованими, якісна музика, ну, звучить з кожної програми, тому, в принципі, я вважаю, що ми просто піднімаємося з кожним музикантом на вищий-вищий рівень. Ви побачите, як дуже відомих зірок українських, як Алексєєв або Позитив, Отой вже досить популярний в Україні. І в той же час ви почуєте нових виконавців, які прогреміли після 24 лютого 2022 року. Це Лео, це Скайлер. Це Олена Усенко, яка наймолодша, до речі, учасниця нашої «Музоборони» за два сезони. Одним із перших участь у другому сезоні «Музоборони» взяли колишній учасник гурту «Время і стекло» Позитив та співак, який закохав у себе майже весь український тікток Енлео. Я одразу погодився. Це, по-перше, важливий майданчик, де ти можеш донести якусь думку до людей. Це вже дуже корисно. По-друге, це допомагає самим артистам відчути, що ти потрібен, відчути, що тобі дають змогу сказати щось. І я сам це відчуваю, за що я дуже вдячний. До речі, співак «Позитив» на майданчику «Музоборони» зробить глядачам ексклюзивний подарунок. Я виконую вже всім відому пісню, я сподіваюся, «Спалахи». І також я сьогодні ексклюзивно буду виконувати пісню «Небо на хилю», яку ми написали нещодавно, і дуже скоро захотіли її випустити. Одразу зі «Спалахами» ми написали цю пісню, і сьогодні буде прем'єра. Зараз набагато складніше стало писати пісні, тому що ти дійсно думаєш про те, що ти вже не просто розважаєш людей, а ти подаєш якийсь меседж. Новий сезон «Музоборони» вийде на екрани країни на телеканалі «Дім» вже 26 серпня. Приємного перегляду!